дорослі, закриваючи один архіолець, мій читання, я з вашого дозволу подякую тим людям, які є ініціаторами, які організаторами цих чудових лекційних читань, це товариство «Лекси Тихого», цим прекрасним людям. Звичайно, журі, яке сьогодні працювало дуже справедливо, дуже чесно і дуже важко, тому як що насправді я навіть там не сіла, бо я знаю, що їм подобалося все, і мені було дуже важко працювати, тому я так доручила і дуже рада, бо мої думки співпали з вашими теж. Ми попрацювали дуже добре, але, звичайно, найтепліші слова – це вам, діти. Тому що ви зробили сьогодні і робили до цього часу надзвичайну справу. Ви дослідники, ви досліджуєте життєвий і творчий, професійний шлях Олекси Тихого, вашого земляка. Ви пропагуєте його ідеї. Немає нічого ціннішого, як робити це. Тому що він хотів бачити свою Україну щасливою. Він хотів бачити Донецький край в складі України і завжди говорив, що це український край. І сьогодні ви своїм навчанням, своєю працею доводите це, не дивлячись, що хтось хоче розказати сьогодні щось інакше, бо ми це чуємо з різних куточків. Але ви стверджуєте українськість в Україні і тут. Олекса Тихий завдяки. Дякуючи вам, шановні, він став і моїм дуже близьким, моєю дуже близькою людиною, бо Олекса Тихий має таку долю, подібну до долі моїх батьків. І батьки теж були борцями за Україну, а я росла сиротою, я їх навіть не пам'ятаю, тому що вони життя своє віддали за Україну. І не даремно сьогодні я тут, серед вас, з Львівщини, з Львова, серед вас, донечан, і ми разом знову сьогодні захищаємо Україну. Але я знаю, що це безладдя скінчиться. Я знаю, що перед вами прекрасне, прекрасне майбутнє. В Україні, за її межами, бо сьогодні світ відкрив Україні. Тому будьте мужніми, будьте сильними, будьте розумними, щоб Олекса Тихий, який навчив вас багато, а ви вже інших навчили, і мене сьогодні Олекса Тихий ще раз повчив. Несіть оці, цей ґрунт, який він так старався довести, несіть його з собою. Слова Росії, нехай його чують, нехай його знають, нехай всі знають, як треба жити, як треба працювати, як треба боротися, якщо це потрібно? Щоб мати свою державу, щоб мати свою рідну землю, щоб ніхто не посмів зазіхнути на її незалежність. Дякую вам ще раз і надіюся знову до зустрічі в ще більше, ще в ширшому полі на 12-му.